Патріотичну годину бібліотекарі розпочинають як урок історії, який українці мають запам'ятати назавжди. 22 січня 1918 року було підписано 4-й універсал Центральної Ради і проголошено незалежність України. Рік потому наша країна святкувала День Соборності. Українська Народна Республіка і Західноукраїнська об'єдналися. Незалежність і соборність України оплачена кров'ю наших героїв, захисників України. І вже 29 січня 1918 року російський більшовицький агресор, здається, вперше отримав повноцінний відпір і змушений був затриматися. І ця затримка коштувала йому то, що він програв війну. Тобто герої Крут затримали ворога. Це прообраз якраз тих добровольців, які зараз захищають нашу вітчизну від новітнього російського агресора. Події далеких 1918 і 1919 років тісно пов'язані із сучасною неоголошеною війною з Росією, кажуть історики. В першу чергу пов'язані прагненням українців жити в єдиній незалежній Україні. Як і тоді, так і зараз ми платимо за це людськими втратами. На патріотичній годині, провівши історичні паралелі, учасники згадали 14 героїв, які загинули в зоні АТО, в тому числі захищаючи Донецький аеропорт. В сучасній війні ми показали, що ми єдине. По телебаченню завжди показували, що Україна єдина. І саме завдяки цьому ми зупинили російського агресора. Він зараз, скажімо так, не зміг реалізувати свої плани, розколоти і знищити, захопити Україну. І це завдяки саме соборності, що ми стали єдині і що ми вміємо воювати. Так, як воювали герої Крут. Патріотичну годину завершили переглядом документального фільму, а також презентацією наукової літератури з фондів бібліотеки.